котик там вирує. Я її взяв, вона, коротше, лягла на мене і все. Лягла і вир. Пузом її лежить. Котик із котиками. І що? Може, ще одного? Ну це шустрий. Ти шустрий? Да, это такое. Может, це дівчинка, я думаю. А ти хто? Красивый. Ну все, будеш у мене на броні жити. І що, ти забереш її? Це дівчинка, мальчик? Це дівчинка. Ой. Клас. Ну, нормально. Поїдемо додому, так? Да? Здається, поїдемо. Все, ти познайомилася вже? Поїдемо додому. Масенька. Душенька. Поїдемо, да? Поїдемо. Поїдемо. Поїхали додому. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Поїхали, вичухаємо тебе, вимаємо, нагодуємо. Так? Вон там не снимаю, так? Бузі! Бузі! Ну, поїхали. Мала, ну ти даєш. Моя мала, ну диви. Я одразу поняв, що вона. Так ти її сходи взяв на руки, чи як? Давай, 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 виходь. Ну давай. Пішли, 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 бусь. Няу. Давай, давай, давай. Да, а та що таке? Давай. Я теж теплий. І теж бурнучий. У мене теж двигун є. Давай. Це пішли кушати.